8 жовтня у Тячеві відбулося перше засідання 9-ї позачергової сесії Тячівської міської ради 8-го скликання. Роботою зібрання керував міський голова Іван Ковач. Основним питанням порядку денного стала передача основних засобів провадження господарської діяльності з централізованого водопостачання та водовідведення, що перебували на балансі Тячівського районного ВУЖКГ, у господарське віддання комунального підприємства «Водоканал» Тячівської міської ради. Це комунальне підприємство, засновником якого є міська рада. Назва його «Водоканал». Я так надіюся, з понеділка, з вівторка воно отримає ліцензію на водовідведення і водопостачання і почне працювати в звичному режимі. І визначено виконкомом це підприємство на території міста таким, яке буде займатися цими питаннями, які я тільки що озвучив. Водопостачання і водовідведення в місті будуть розроблені, де, я думаю, на протязі місяця ми вивчимо ситуацію, уже маючи ясну картину, будуть розроблені тарифи. І це підприємство, я так надіюся, покликане на те, щоб покращити ситуацію у водопостачанні і водовідведенні в місті. Варто додати, що у Тячеві розпочаток капітальний ремонт водозабору, який планують завершити наступного року. Це дасть можливість цілодобово постачати воду у міста та покращити якість питної води для споживачів. Наразі основне завдання – налагодити роботу комунального підприємства «Водоканал». Ситуація непроста, є багато боржників, є питання і до тих попередніх, хто постачав питну воду. Будемо в комплексі це все вивчати і будемо робити так, щоб ситуацію з водопостачанням і з водовідведенням кардинально змінити. Серед інших важливих рішень депутатів – зміни до бюджету Тячівської громади на поточний рік. Зокрема, депутати проголосували за виділення коштів на коригування проектно-кошторисної документації та експертизи для реконструкції з добудовою нових приміщень ясла-садка номер 1 на 80 місць по вулиці Вайди у Тячеві. Як зазначив міський голова Іван Ковач, на початку року проект реконструкції подали на конкурс за програмою «Велике будівництво». За результатами він увійшов до п'ятірки відібраних по області. На сесії міські обранці ознайомилися із візуалізацією цього проекту. Крім цього, депутати розглянули питання про покладання обов'язків щодо вчинення нотаріальних дій на старост сіл громад, містобудівну документацію, земельні та ряд інших технічних питань.